Христос воскрес! Воістину воскрес! Воскресне Україна! Слава Україні і героям з Богом слава! Щирий привіт! Найкраще побажання з Івано-Франківська. Всім патріотам України надсилаю я, генерал капелан УВР Борис Голодюк, Павло Дністер у 809-му фільмі «Поклик Христа і УПА», котрий ми знімаємо 14 травня 2020 року. Як завжди, наша щира молитва за наших воїнів, козаків, фронтовиків, за ранених, полонених, несправедливо в'язнених, за добру погоду, ласки, благодаті для нашого народу. Водночас славлю Бога, що обіцяли нам сніги, морози на Івано-Франківщину. І Бог показує, що саме в Франківську найтепліша погода з Галичини. А навколо нас, на жаль, повимерзали в людей городи, ворожать проти України біси. Ви знаєте, в Європі неймовірна сніговиця була і урагани, вітри. Але віримо, що Бог нас захищає, особливо чудо Христи, яке в Івано-Франківську є. В ніч бачать люди, на кілька секунд сіяють, блимають, і це показує, що Бог з нами. За що подякуємо Богу і скажемо щиро молитву, передану Тарасом Шевченком, якому Божі люди мають молитись, як на Майдані, на межі кожної години за скоріше спасіння Богом України, або хоча б раз в день зранку чи ввечері сказати ці слова: «О Боже наш Русий, синьоокий Ісусе, рятуй нас і вибач за все, хай Мати Пречиста і Боже військо країну скоріше спасе. Мати Пресвята, упроси за нас Христа, щоб скоріш прийшла воскресна пора, щоб скоріше ми побачили, як війська Бога нам на допомогу під цей славний козацький марш виїжджає із щодо храмів, які мають зійти в Україну із місяця. У четвер, власне, сьогодні якраз четвер, особливо згадуємо те, що це неминуче буде, дорогі люди, про що говорить пророцтво за 200 чудохранів, і готуйтеся, що Бог нам на поміч обов'язково прибуде. І перед тим лунати буде мелодія місячної сонати, і маю вам нагадати, що в 2017 році всі Божі храми, 324, вже зійшли на місяць. І щоб люди вірили в те, власне, що вони на місяці є, то на сонці щезли плями. І в тій ситуації люди побачили після свята УПА, після свята козацтва, після свята покрову Пречистої Божої Матері, саме з 15-го числа, з дня пам'яті Степана Бандери, сонце побачили, що о півдні стає червоне. Ну, хто не вірить те, то нагадаю вам, дорогі мої, що пошуком на Гуглі ви знайдете красне сонце над Європою, ви знайдете цей феномен, красне сонце над Англією, над Швецією, над Європою. І тоді людей дурили, більшість каналів, особливо в Україні, це не показали, тому що над Україною червоного сонця не було, а над всіма країнами було воно Європи. Чому? Тому що Україна головна в Божих планах, і в Україні вся територія України буде першою територією Божого раю в світі, а також Божий рай буде на тих ділянках, деяких країнах в радіусі 10 кілометрів навколо чудо-храмів, які зійдуть, зокрема, в Португалії. Це Фатіма про з'яви Матінки Божої до того місця, що особливо вчора згадував я, що це було 13 травня 1917 року, і в наступні місяці, 13 числа, аж по жовтень, аж поки не сталося велике чудо, що саме там танцювало вперше в світі сонце, люди, і це бачили близько 100 тисяч людей. І сонце падало на землю, і сонце
ви бачили в кінці мого ютуб-відео, вийшли Бог і Божа Мати, благословили людей, які молилися, просили прощення. Сонце відійшло, спочатку срібне стало воно, потім веселкове. Чому срібне? Тому що срібний палац Богородиці має зійти до нас, Прикарпаття, про що я говорив не раз, і новий Божий Єрусалим, золотий, між моїм рідним селом і селом Степана Бандери має стати золота Божа столиця, описана в 21 главі Кровень Біблії. І навколо того місця в 2008 році Божа Мати благословила з Ісусом встановити мене як головного священника, тоді за Божим наказом призначеного в мережі ООН УПА ОГВЕР, який отримав звання генерала-капелана саме тоді, хресну дорогу, найдовшу в світі, по якій люди мали йти молити, щоб це скоріше було. Люди не вірили. Тоді Бог послав найбільші потопи, 3 роки підряд вони були, в 2008, 2009, 2010 році, аж поки люди, мала кількість людей, це близько 100 чоловік загалом, до цього за 10 років, з 2010 року, почали молитися йти там, де є чудо Христи, Франківську. Ну і інші люди долучалися, і слава Богу, то ті потопи зупинені були до 2018 року. Так ось, я хотів наголосити, а чому в інші місяці, в інші роки з 2017 року люди не бачили сонце, а бачили саме тоді, у жовтні, 3 дні. Власне, щоб люди вірили у ті пророцтва, що я кажу, вони не мої, а від Христа. Щоб люди вірили, що це пророцтво УПА, бо після свята УПА 3 дні Бог дав задуматися, чому о півдні сонце стає червоне. Не зранку, не ввечір, бо це не дивина, якщо воно зранку ввечір стає, а о півдні і стає червоне. Одні бачили, що воно годину червоне, інші, власне, що 2, інші, що 3 години, значить, тому що, ну, в залежності від сили Божої покари, яка буде на ту чи іншу країну. Ось, і нагадаю вам, що Божої покари не буде там, де є Фатіма, не буде там, де є люд у Франції, буде це територія першого Божого раю, де зійдуть чудо храми металеві, а також там, де є місце, де народився славний святий Піо, Петручино в Італії, і де народився славний святий уже Папа Римський Іван Павло ІІ, Карой Войтила, якого його визнають за святого, а його батьків уже хочуть теж канонізувати, що виховали сина такого. Маємо радість тут, тому що нагадаю, що мати Івана Павла ІІ була українка, греко-католичка з Тернопільської області. Вона сама біля Дністра, власне, ну, одна версія є, що вона там, де є Борщів, Борщівський район, інша, що вона з Монастириська, який найбільше, ви знаєте, заразили тим коронавірусом людей Божих, які через то містечко, найбільше з Івано-Франківщини, люди йшли, молились за Рваницю, хто ходив, той знає, пам'ятає, чи ходить, чи проїжджає. І також то містечко, ну, було в Тернопільській області найбільш патріотичне, воно на тій головній вулиці, яка йде через це містечко, майже на кожному будинку там люди вивішили і синьо-жовтий, і червоно-чорний прапор ще в час Совєтського Союзу. Я пам'ятаю і пам'ятник Бандери там, і організація Тризуб там сильне мало осердя, наші соколи в Монастирському районі, особливо там містечко таке Коропець, Вістря село, ну, інші там Губин, Устя Зелене, де наші були особливі походи молодіжні, де люди особливо аж плакали, нас зустрічали, молодь, осередки створювали, 95-й, 6-й, 7-й, 8-й рік.
Потім ми утаємнили нашу організацію, аж поки не воскреснуть герої святі, тайно діють соколи наші в тій чи іншій організації і, власне, говорять за пророцтво УПА, хоча, ну, більшість людей, на жаль, не тямлять ці пророцтва, не вірять у той розвиток подій, як Бог хоче спасати саме найперше нашу націю і через нашу націю робити її головну в своїх планах, спасати інших людей. І щоб люди переживали пророцтво УПА, іншим передавали. Ну і сьогодні вийде саме два ще фільми. Один про те, що не зійшов благодатний вогонь уже 5 років. Причому той фільм Пресвята Божа Мати благословила мене дати московським язиком, та, щоб його більше люди зрозуміли. І я буду говорити, коментувати те, що говорять російською мовою. Едуард Ходос, священники, і, власне, також російською мовою я буду коментувати пророцтво Падре Піо про 3 дні темряви. Фільм так і буде називатися «Пророчество за 3 дні тьми». Генерал-капелан Гувер Дністер, і там, вибачайте, бо це наказ Бога Божої Матінки, я стараюся не людям подобатися, а Богу і Божій Матінці. І прошу мене не звинувачити, голову Українського Нацистичного Руху, значить, що я на тому, як то кажуть, общепонятному язикі буду говорити, значить, бо Бог благословив. Я нагадаю вам, що були листівки УПА і на російській мові, і на багатьох інших мовах, щоб люди розуміли, за що бореться УПА, які її цілі. І, власне, не робили зле проти нашої України. І нагадаю вам, що справа не на якій мові говорить людина, а про що вона говорить. Якщо вона говорить за добре і святе, то слава Богу за те. Якщо на українській мові деякі, розумієте, звикнені вороги України, їхні посіпаки, блазені прокляті, починають говорити те, що по суті зле, розумієте, то воно особливо бридке, і краще слухати російською мовою ті слова за Україну, які говорить там Поярков, власне, інші патріоти, ніж оті ідіоти, які українською мовою, розумієте, починають робити зло проти нас і пояснювати українцям, і збочувати їх, в тому числі оцей, власне, головний клоун Зе, і той Шмигаль, і всі інші пропутінські посіпаки, які ми знаємо, згідно Божих передань, ще недовго їм залишилося жити в Україні, і що Бог прийде, і буде перемога Бога по всім світі, і що до Дня Незалежності України власне, має бути ця перемога. І думали ми, що до Дня Героїв, до 23 травня буде перемога Бога в Україні. Подивимось, як буде ще розвиток подій. Поки що ще є час, залишається, власне, 10 днів у нас. І особливо ці 9 днів, особливо закликаю вас помолитись до Святого Піо, дорогі мої. Тому що вперше за весь час одній жіноці побожній, про яку я вам розповідав, яка заступниця моя є в Івано-Франківську серед наших патріотів, яку звати Оля Умеру, а Божа Мати дала їй ім'я Марія своє і, власне, називає її Марічка Галицька. Так ось та жіночка, пенсіонерочка, уже мала сон і святим Піо, що вона разом з ним молиться, але вервицю, але яку не пам'ятає, самі слова, яка що-то мені приснилося, вона не знала, що 25 числа це день народження Піо. Хоч дуже хороша, побожна жіночка, але ну, так буває, знаєте, що людина не знає, що особливо 25 травня.
І 23 вересня Бог особливі ласки свої вчиняє на день народження, на день смерті Піо, тобто день народження Піо для неба вже. Бо святий Піо, мощі його нетлінні, ми виставили його фото вчора на сторінку із закликом, нагадали, я до нього щодня молюся, багато років, десятків років. Ми виставили закликом, щоб і ви молилися, пам'ятали його прекрасні слова серед неспокою, присисий момент, коли щастя від нас відвертається, нас підтримує надія на безмежне Боже милосердя. Прекрасні слова. Значить, і в тій ситуації нагадаю вам я, що саме Піо є кровним родичем Степана Бандери. Я про це говорив, що були тайні передання, що Піо молився все своє життя за певних людей, в тому числі і за мене, тому що по лінії Бандери я зв'язаний теж кровно, бо сам Степан Бандера був троюрідним братом для моєї бабусі, вона його троюрідна сестра по лінії його мами, яка була, ну можна сказати, з сусіднього села, це через два села, ну якщо через ліс, то це перші села, якщо йти на захід сонця від Франківська, там є села Мисів, Завій і Угриню. Подивіться, будь ласка, дорогі мої, я не раз про то говорив, і я цим не чванюся, ну і Бог дав мені візуальні такі риси, подібності з лицем Степана Бандери, мені Голодюку Борису, про що не раз мені говорили люди. Значить, і казали, що я другий Степан Бандера, це ще були, ну, певний час, але я казав, вибачте, Бандера завжди був перший, а я є Борис Голодюк, і Бандера мав той шлях, по якому я йду, а ім'я того шляху, то Ісус Христос, бо Він є наш шлях, наша дорога, наше життя, наше спасіння. І остання праця Степана Бандери називалася «З невичерпного джерела», де він стверджував свою велику віру у Христа. І саме що через Христа, через біблійні основи, опираючись на Святе Письмо, ми маємо перспективу перемогти будь-кого, і що цієї сили, яку маємо ми у Христовій вірі, не мають наші вороги. Пам'ятайте те, дорогі мої, і все більше любіть і Бога, і Божу Матір, моліться за них, особливо до ікони, достойно я воїсно величати тебе, Богородицю, тому що до неї наша молитва цих особливих 9 днів є, до 20 числа, нагадаю вам я. Ну і в Падре Піо є пророцтво за 3 дні темряви, яке я прокоментую сьогодні в окремому фільмі. Подивитесь, будь ласка, його і покажу вам інші пророцтва за ті 3 дні темряви. І Божа Мати мене благословила це сказати. Нагадаю вам я, що в минулі роки Бог благословляв це мене зробити. До 2017 року було відео таке. З 2019 року, коли всі відео мої були знищені, близько 7 тисяч відео, то Божа Мати не давала ще наказу мені це сказати минулої осені, коли ми чекали пришестя Бога, бо Божа Мати ймовірно знала, що саме навесні найкраще буде, коли мають воскреснути герої наші святі. І у Падре Піо є пророцтво те, що будьте особливо пильні у травні, у маї, у місяці, коли ми особливо Пречисту Божу Матір прославляємо. І потім в червні будуть особливі страсні події. Віримо, що так воно і буде, дорогі знані, незнані брати і сестри мої у Христі. Окремо хочу заспокоїти тих, які мають переляк, що йде міряння температури цими термометрами без ртуті, так, електронними, насправляють вам на лоба. Просто давайте ліву руку, значить, стигму вам показує, що всередині моєї є, і найбожа благодать вас захищає від того зла. І пам'ятайте, що це ще не штрих-код.
що знак звіра буде наноситись тоді, коли будуть ліквідовані всі паперові гроші. Ось, і коли будуть говорити, що тільки коли ви приймете чіп, ви зможете скористуватися грошами електронними, які мають вам прийти на той чіп, і з яким ви, касири, будуть вже просто контролери. Значить, не будуть мати паперові гроші, а тільки з тими електронними грошами, власне, щипами люди зможуть заходити в магазини. Божа мати сказала, що моліться, щоб це Бог не допустив взагалі до України, а в інших країнах це буде, дорогі люди. Тому моліться, щоб хай скоріше Бог до нас прибуде. Від кожного міста і села постарайтесь нарешті передавати віску, що обов'язково треба запалити свічку, власне, біля Страсного Христа України, Франківського, напроти будинку номер 15, вулиці Степана Бандери, зразу при вході до меморіального скверу Героїв України. Про це говоріть, хресна дорога у Пай Богородиці. І, власне, вірте, що Бог, Божа Мати, нас будуть рятувати не тільки за вірою вашою, а найбільше за проханнями Матері Божої Пресвятої, яка обіцяє особливо молитися, щоб звільнити нас від тої сили антихриста Путіна, його рашорди злої. Ну і кличемо вас молитись за душі в чистилище, а окремо за Ігоря Ковалюка, головного лікаря швидкої допомоги, який, як передають, помер від коронавіруса, але є підозра, що там був момент його смерті інший. Пресвята Божа Мати передала, що дасть Бог, він стане у Бога святим, зараз душа його в чистилищі, і він має вернутися саме біля синього хреста каменяра, що на фото його висунуло. Я ж хочу згадати, що був перший командир УПА на Волині, славний Василь Івахів, і є прекрасна пісня, там десь далеко на Волині зродилась армія УПА, щоб воскресла Україна, і щастя були і свобода. І саме йому присвячена ця пісня, надзвичайно натхненна, дає такі слова, що прощай, герою України, прощай, наш друже, дорогий, твої справи нам не забути, і твій наказ для нас святий. Ми вище прапор піднімемо, тризуб повернем до чола і крикнем слава Україні, щоб здригнулася земля, щоб пропала всяка сила зла. І в заспіві дівчаток з мого рідного села Загвіздя, власне, ця пісня окремо буде. Я ж, на жаль, маю змогу з вами зустрітися тільки 23 хвилини у цьому фільмі нині. Тому дивіться сторінку мою на Фейсбуці Бориса Люка і мого заступника Петра Опришка.